Да. Да-да. Останній матч, як Спіріт, перемога 10-2-12. Питання? Питань немає. Проти Паки, до речі, є, так само може нормально. Перемога 8-3-19. Це все ще менше КДА, ніж Спіріту. Правильно? Правильно. Правильно. Ти мене змусив сумніватися. Це моя робота. Респект. Класна фраза. Team Liquid, респект. Правильно, хорош. Боксі. Опек. Яка тобі фраза сподобалась найбільше? Воно взагалі якась, ну, типу, з іншого всесвіту, знаєш? Ось так померти? Це воно є, це воно є. Так, мікрофон. Він не може просто так робити, бачиш, через це треба пофіксити мікрофон. От якби він міг би так робити, він би, ну, не ставив паузу. Тут все зрозуміло, як божий день. І до ворожки ходити не треба. Г. Ну що, варто відмітити аспект Спіріта? Бере дефолт на себе. Це важливий, важливий тезис, який треба було відмітити. Тому що в нього тепер три аспекти. Замість колись було двох. І там можна було обирати щось інше, але він обрав дефолт. Це варто було відмітити. Ну, дефолт — це дефолт. Так. Так, тут смок якийсь від бібі. Вон тобі дужечки ті вже не намальовані. Я би ці дужечки, да, як би цими дужечками, та от цими дужечками, да по дужечкам. Так, 7E награвся в доту. Реально. Ну, добре, він може спробувати викотитися, якщо в нього вдасться. А, чекай, викотитися, він ж перший взяв. GPK. Оооо! Та байдуже. Але Торонто Токі отримує фростблад, я думаю, це не те, що хотіли. Хотілося отримати тут BB. Чекай, BB змінився керрі-гравець? Так, заміна, а що? Ти не бачив? Ага. Ні, я бачив стосовно Тундра, стосовно BB не бачив. Ні, заміна. А хто це? Саїка. Хто це? Це Майтхол нікнейм поміняв. А, я зрозумів. Таргет практис. Пейнов. Таргет практис. Ігорчик. Так. Ну, ти оце скамати мене? Ти повірив, реально? Ну, вже вебка його тричі показалася. Я думаю, коли ти вже здогадаєш. Я не звернув туди уваги спеціально. Я намагався тобі довіритися, а ти ось бачиш, як вчинив. Цього не можна робити. Ну, все, я тепер розумію. Тепер більше цього не повториться. Це так, помилка новачка. Хоча ти вже зі мною тут цілий день сидиш, не знаю, як можна було так помилитися. Ти просто перший раз тебе просто. Мені здається, що якщо в рандомний час почне це робити, люди просто не зрозуміють, як... Вони не зрозуміють, це чи ти, чи це фрі. Ну зараз рандомний час, розумієш? Нормально сміється. Це Санта. Хто це? Санта? Так, а хто це? Лючія. Суть з того, що ха-ха-ха написано російською, то це... Так. Так. Росіяни, так? Так. Він там ще, здається, в, ну, в списку цьому, де виставлені всі кастери, то він, здається, в костюмі, ну, от, рінгмайстера, так би мовити. А-а-а, це типу клоунський сміх. Угу. Підстать, так би мовити. Ну, щоб повністю відповідати образу. Слухай, добренько. Так, накричав. О! Опа. Шотний влучний по снайперу. Питання, чи хотів він влучити саме в снайпера? Ах, завжди можна сказати ні. Та, понятно, що він скаже ні. Навіть якщо скаже да, то може і ні. Так, тут напад на кунку. Beyond the godlike. Тікає звідси. Beyond and more. Угу. Beyond to souls. Класна гра. О, це я знаю. Ко-ко! Ко-ко!
ще в рандомний момент можеш додавати ля і просто продовжувати думку якось. От, ну, а люди будуть думати, що у них залагало, залагав звук. Ладно, треба зробити так, щоб я ще не сміявся в цей момент і буде прям чітко-чітко. Чі-чітко. Чі-чітко? Ні. Чі-чітко. Чі-чітко. А я думав, ти вже із тебе коріння якесь з Ірландії. З Ірландії? Ну, ну чи чітку ж там же ж. Ні, ну ні, ні, тут немає ніякого підтексту. Зразу. Добре. Просто, ну, чи чітко. Так, так, так. Я не маю ніяких претензій. От Михайло Осіор перейшов в Counter-Strike. Mm-hmm. Пише, підробив стрім у себе в групі. Підробив стрім, поки є світло. Го трішки подивимося в ВП. Щоб це не значило, але засуджуємо. І те, що він спостерігає, ну, ВП. ВП, так. Реально. Ну, просто ВП. Великими буквами пише. Так, так, так. Ні стада, ні совісті. Ну, Михайло, я думаю, з ним потрібно буде комусь провести роз'яснювальну роботу. Ні стада, ні совісті ЛСО. Михайло, ні стада, ні совісті звірю. Так. Ось що з людьми робить. А навіщо вони додали цей вейслайн? Навіщо? Ну, ви модеруєте? Ну, по Falcons, типу, розумієш, пташка, і вона, типу, так це говорить. Це я тобі пояснював, а тепер поясни, навіщо вони це додали. Ти ж думав, що це Веслан Бібі? Ну, я, ну, щоб підстать, так, теж. А що? Ну, а я тобі сказав, що це Falcons. Ну, все, я зрозумів. А ти цей зв'язок. Дивись, руну води в топі забрали? А на мінімапі вона не ще. Так, да, є таке на сирний досвід теж. А це баг-репорт. Це баг. Ну, а в Shadow Demon іконка ультимейта з'являється, як ти думаєш? Що, досі не з'являється? Ну, вона час від часу то з'являється, то не з'являється. Це дуже класно. Це, до речі, із-за зарядів, напевно. Так. Це close one. Опа, що хімік Торонто Нокі. Що здобуває? Ну, сьогодні ми тебе згадували. Ось ти й прийшов. Так, ну панло, здається, награвся. Да. Опа. А баночка? А баночки нема! Там, слухай, там стіки, там лотос. Я думаю, що там просто неймовірно важко буде було б його бити. Якщо вони далі пішли, алхімік здобуває фарм на цій лінії. Досить погано мається фейзі, мається соурінг, і далі вже просто буде шкандибати у Регіанс. Так, опа. Понло, стіки, вкладує ще лотос. Клітку тиснуть, стік, понло, мікроконтроль, гад. У мене був якийсь антимаг в каці. І ми вбивали героя, він намагався зробити ось так само, як зараз робив понло. Так, ну він тут врешті-решт має загинути. Фідить, так. Так само робив понло? Та-та-та, от він мав так само нафідити, тут снайпер ось нафідив ще паралельно. І в результаті він викладає шмотки, мій антимаг блінкується, щоб їх спробувати викрасти або зламати. І він просто ловить собі в обличчя два приголомшення, помирає, ми нікого не вбиваємо. Це дефолт. Опа, поїзд поїхав. Сюди. Це поїзд з хлопаків. A train. Поїзд в Пусан? Так. Вбивство... Східному експресі. Чи як там? Східному чи в північному, не пам'ятаю. Східному. Східному. Добре. Полярний експрес. Це мультик. Полярний експрес, здається. І гра така є. Можливо. Чи була? Чи то новорічний експрес мультик, там, де теж Golden Ticket ти мав дістати і звідкись і тебе забирали на потязі. Не забувся. Треба передивитися, кайфовий мультик, до речі. А ви слухайте, слухайте, ми вам тут, ну, якоїсь маячні радити не будемо, тільки виключно якісний контент. Ну, окрім Єгора. Боже, я... А купити можна? Одну фразу тільки. Ну, можеш. Без спонсорства Малріда. А, ну, це вже ні. Вибач, але свої скільки там, 25 гривень віддаси йому в кишеню. Чу, а. Ну скільки там найдешевше, я не знаю. 300?
чи скільки? Ха, від себе. Трактористом буду я. Можна замутити нас. А можливо, Єгора, ну, трошки освіжити, бо від цієї спеки трошки вже починає підплавлювати. Бачиш, що гепокарувати? Підходить, абузить хіл. Йоу. Це воно, це воно. Опа, помбо. Опа. Подло. Ну, телепорт. Просто ти так, а куди ти? Ааа! Отак от тобі прямкоїло по обличчю. Це означає, що? Піймався! На прив'язі. На прив'язі, на ціпок. Так, так, так. А руну не взяв! Галек. All cash. Це як колин? Тільки... Ну, типу, весь кеш, так. Ну, так, так, так. Це воно. Тобі передають привіт від Тім Боруна. Єгор такий, та згадати б, що це. От так от, бачите, він відноситься до вас. Ні, реально, не пам'ятаю, що таке. Ну, це вчора, напевно, вона десь грала в тебе на турнірі, а ти навіть не знаєш їхні назви. Я вчора за турнір пам'ятаю дві команди. Глейчики. І Деруни, да? Ладно, три. Тім Дерун. І Turbo Gaming. А Always Wanna Fly? А, і Always Wanna Fly Suns, чи як там? Так, так, так. Більше не пам'ятаю. То це поважно. Ну, вибачте. От всі кваліфікації зіграєте. І Єгор вивчить на пам'ять всі команди, які пройдуть. Я кожні кваліфікації буду сидіти, потім вивчити кожні 30 команд, які мали участь. Опа. Стаки. Симпатично. Але ще більш симпатично тут Торонто Токіо, яку можна забрати, і забрати паралельно із цим ще стоки. О, задинаївся! І ще приголомшений пак сюди з койлом! Боже, як ідеально все поки виходить. Тільки підмога якась потрібна, ось вона приходить у вигляді Мієра, у вигляді бам, Найтфола. Бам, от так. А навіщо він копає на землі, коли ось річка і ось пак без ботла і без мани? Ну, а на біса йому той пак, ну, якщо можна викопати, наприклад, фласку. Або викопати, наприклад, ну, крису, яка буде бігати за тобою і давати тобі золото. Викопав. Ну, все ідеально. Пак нехай займається. Достатній, дорослий, самодостатній чоловік. А ні, пак завжди чоловік. Пак — це воно. Чому воно, якщо це дракончик? Це воно. Ну, він так... себе... Ти впевнений в цьому? Ні. Добре. Але я буду стверджувати. Я не сумнівався в цьому, що ти будеш стверджувати. Це ж неможливо взагалі. Так. Впевнений я в цьому. ГПК, ой, як боляче. І коїн це 6. Такий... Це він і в спину. Диви, як накидає. Накидає зі шмоточкою. Ніж. Опа, приголомшення задоджив геній. Так, а добити? Добити? Не добив! Добив! На того, що в нього не травочка, і вона вдарила спину і завдала додаткову шкоду. Опа, і далі. Ще по одному. Ні, ну слухай, та хаста закінчилась. Нормально вийшов. Отже ж цей ГПК тут загрався. Кнопки оце понатискати захотілося. На паку оце по... Віндеклюжитись. Ясно, Віндеклюжитись? Так, так, так. Типу, повипендрюватись? Ну, типу того. Так нормально, це ж пак, йому таке треба. Він такий, знаєш, викрутат такий мутить. Так, потім прилітає одне приголомшення по голові. Так, помирає. Але поки не прилетів, а прикинь, як ти всіх задовбиш. Ой-ой-ой. Я чекаю, я до речі, пам'ятаю, як сьогодні, що... Я пам'ятаю... Метро Нічного Берліна? Ти забув текст? Ну, я не думав, що ти настільки smart person. Я пам'ятаю, як грав перші рази в Доту, там, коли тільки знайомився з персонажами, я прочитав там от в пака цей шиф, там герой переноситься в паралельний там вимір, так, де може уникати від будь-якої шкоди і так далі. Я такий, ого, це в мене типу карта якось наново типу перетвориться і ще щось. Я натискаю, в мене герой просто з карти зникає. І це ось так працює, значить. Зрозумів. Йоу, забрав ДД і прилетів сюди. Але він Сайленс там витратив, щоб повернутися туди з дабл демеджем. І Дрім Койл витратив. Так. Нічого страшного, я думаю, для нього. Це нормально, нормально. Важу зараз підпушити, кайфанути, так би мовити.
задоджив, не задоджив, задоджив. От він витратив два спели, але, ну, типу, 240 мани, але тим, що тичка дала, ой, тавер дав три тички, він повернув 120 мани і 20 хп, навіть більше. Ну, це... Ну, це імба. Те, про що ти говорив, так? Герої, незначені ресурси. При тому, що це працює... О, бав, цей, водна руна. Привіт! Hello, it's me, Mario! Ого, я навіть повірив. А ти озвучив якісь там аніме, там щось таке? Ні. Не озвучив? Ні. Я свого часу підпрацьовував... А ти... Це не ти озвучив фразу «Між небом»? Оркіт? Оркіт? А де це ми проспали оркіт? Опа! Луки оркіт? Так це ось так, збирається потрошку шмоточка. Учманіти, реально оркіт. Так, я зафармив, купив шмотку, пішов, бив пака. І Торонто Токіо теж. Пінцеро! Йоу! Гамбекіч. Повернення. Повернення, ну. Ну що повернення? Це повернення піпець, яке повернення? Повернення Дамбо. І подивись, ВР-ка без шеклшоту по гайдам венеціанського генія. Вони, походу, реально що шарять. Дивись, ну, я ще... тобі казав, що Team Zero, вони не такі прості, як здаються на перший погляд. Так я, це було ясно. Просто хтось казав, що вони приїхали на цей турнір, так мовити, бізнес. Team Zero і бізнес? Де ти бачиш в їхній назві і хоум? О! Гарно сказав. Або як там вони ще разом? Ти ж розумієш, да, в цьому? Ну, трошки був досвід, так. Трошки десь там щось чув, десь бачив. Щось підслуховував. Опа, опа, задоджив. Задоджив. 350 хп. Опа, не попав. Нормально можемо виходити. От як гадаєш, на паку. Саплюбер Селбека важко задоджити? Важко? Важко? Та ні, напевно. А тоді скажи, чому Саплюбер Селбека йому 300 хп хілить. Ну, так? Ну, скажи так, давай, який скіл важче всього на паку задоджити? Важче всього? Ну, так. Саме скіл? От саме, який ти хочеш додожити, але важко? Ну, так. Ну, добре, давай рій. Таргетний, так? Таргетний. Ну, зрозуміло, так, що таргетний. Для того, щоб доджити не таргетний, тобі можна просто відійти. Ну, обов'язково в шифт ховатись. Блін, дай подумаю. Таргетний спел на паку, який важче всього додати. Ну давай просто будь-який. А ну, або на крайній випадок вже шмотку тоді. Ні, я згадаю. Ну давай. Ладно, короче, я скажу який. Давай. Ну, коротше, а хай... це, друзі, ми дізнаємося після реклами. Хай буде молоток Свена. Молоток Свена? Я зараз скажу чому. Тому що нападають на Джакіро. Роз... Нормально, нормально. Пилюють його тут на всі частини. Тому що молоток Свена неможливо задовжити, типу, натиснувши і побіг далі. Типу, треба до кінця сидіти в шифті, чекати, поки він в тебе прилетить, бо єжців взорветься. І тільки потім кайфувати. Ой, ВРочка. Ой, ВРочка. Ой, ВРочка, добити. Нормально, сейв справляється. Загинно за це, правда, але вбити кора ворожого це так. Так, Саві розчиняє тут 100%. Саве, Саве. Є ДВ, а це Саве. В чаті пишуть. Чардж Баратрума, Блінк ПА. Задувку котла. Блінк ПА? А де в цьому таргет не спив? Ну, блінк ПА. Типу, що вона на юніта блінкується. Так, а це неможливо задовжити. Ну, я ж кажу, це вона, на тебе вона не блінканеться, або блінканеться. Там неможливо. Задовку котла дуже легко задовжити. Такий чардж Баратрума так само. Знаю. Я кажу, мовток Свена. Ну, а ОЄшні такі, так, здібності, які там ще мають ну, анімацію потрібна... польоту, так, там, їх важко. Так, не пародіюй. До речі, з банкою алхіміка те ж саме, але вона летить повільніше. Типу, треба до кінця сидіти, чекати, поки вона прилетить. Так? Присутні? Так. Безпосередньо. 3000 переваги за Бібі.
Алхімік весь цей час, що ми ось тут спілкувалися про все ні про що, тупо качався. В нього так? Ось 13-225. А, так, тут знаходять знову Вологда Сизрик. Як? Вологда. А тут знаходять. Знаходять Зізікю. Помираємо. Кого краще, очевидно, Зізікю тут було знайти. Хрест, а хрест кунки? Середній ММР цікаво. Це ліп треба, щоб він цю фразу написав. ММР він і в мене вкрав. Ага, ну добре. Він все в мене краде. Все прям? Да, да. І ПТС також? Ні, ПТС він завжди мені прокривав. Ага. Мені казали, що годі грати проти ліба, він тобі переливає. Так що він ботик не означає, що він мені переливає. Ну тут просто треба, друзі, щоб ви розуміли, що ну, якщо в спила немає анімації касту, по факту, то ну, ти його або задоджиш, або не задоджиш. Типу, шляхом того, що ти або він юзнеться, або ні. Якщо там, ти помер, то ти помер. Якщо ти помер, в тебе ХП закінчилося. А ось, типу, ну, хрест неможливо теж, так само, як і блін ПА. Все вірно. Ти можеш сховатися, але потім все одно він не піде в кулдаун. Так. А, чи можливо на повернення він має на увазі? На яке повернення? Ну, типу, повернення з хреста. Чи коли на тебе вже кастанувся, і ще ти... Кастанувся крест, почекав пів секунди і натис просто. Ну, да. Найлегше, що можна робити в цьому світі. Так. Міран і старшо, перший спел. Фіркач. Понял. Вайсер 0-4. Yeah. Друзі, освіжіть свій геймплей і досягайте нових вершин разом з новими топовими ароматами від DAX. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. База. Я згадав, що найважче за доступ паком. Стан ДК. Стан ДК? Так. Ну так, там анімація трохи схиблена. Згоден. Там може він бути. Летить в тебе, і оце не важче. Може бути, може бути. Але... Ну тут ДК немає, тому ми не побачимо. Так мовити, dodgeable. Dodgeable? Yes. Оу, oh, yeah. Core, core. Radiant core. Не, знову дота багається, немає, ну от, фраза звучить, а немає іконки того, що хтось її активовує. О, вподжуюсь. Опа. А, і знову же пікей. Сюди. Так, а тут є ульчик вже є. Ага, не так просто. А тут ще один Сайленс! І полетіли Морті Маркісис, але ГПК все одно виживає, Бетрайдера вже забили. Пішов Сайка, він же ж Найтфол битися з Понло. Тут тим часом 7E намагається розкористовуватися. Начебто і непогано, ульт багато шкоди завдає, але немає продовження. Ось тільки зараз підходить сюди. АВАшка! А оце вже непогано, а оце вже звучить хайпово, так би мовити. І вона зараз може всіх просто повбивати, і ГПК теж помре. Ні, не помре! Він виживає! Так, опа! Куля на виліт. Там, тим часом Nightfall десь розібрався з двома героями. Нормально, тріпл кіл. Да, він там вниз побіг. Добувати... Там панло, здається, і... Добити виживших. Це з американського фільму. Фрази. Kill survivors. Про європейську Німеччину, так? Не знаю. Це з мультфільму Вінні-Пух в залі. Ага! Ну так, точно, точно, це ж Ослик! Ослик казав! Ослик прийшов в гості і каже, ковер літають. Він прийшов в каже, топити вижити. Все! Вінні-Пух! І там такий, Вінні-Пух! Нормально? Так. Мені подобається. Я б такий Вінні-Пух глянув. Твердану інформацію. Що про комарів і Вінні-Пух було. Ні, серйозно, там була щось... Ладно, біля вулику не комарі літають, але... Наші верти, окупали. Комарі біля вулику! Ікро до тут. Це ти сказав реально? Ні. Знову не відображається? Ну, не відображається. Слухай, реально? Ну, дота багана, я ж кажу.
Подиви, вони 2 тижні не могли баги з Мідасом пофіксити. І то, напевно, досі якийсь є, просто ми про нього не знаємо іще. Ой. Да навіщо Мідас погана шмотка? Я теж казав про це, що ну, з'явився баг, виділіть просто шмотку. В чому проблема? Чому з лондроїдом так можна, з Міпарем можна, а з іншими не можна? Так, Зізікю тут помирає. Дуже легко все, дуже просто. Аналітика проста, як математика в першому класі. Так, там десь полівраз ми чуємо. Це що, полюбив? Ох, ти ж. Це він фермер. Забирає ворога торментера BB Team. Так, хочуть файт. Непогано пішов, але... Може ще Сайка побити, ВРК? Це ГПКП? ВРК? І ГПК дуже боляче, йому сейв намагається відійти, ГПК поки ховається, ВСР, неприємно, Койл є. Але намагається відійти звідси, ще Найтфол чи ГПК, дуже багато втратив ресурсів, бак, да, він виходить звідси. Сайка, начебто, може ще трошки пожити, але треба йому якась допомога. Ні, Найтфола тут будуть залишати, ні ультимейту, ні БКП, нічого немає. 3-0. Місплей. Це воно і є. Дуже гарна фраза. Це воно і є. Core. Дуже проблематично core. Те, що Паку завдали багато ушкоджень, і він не зміг нормально повернутися у файт. І від нього по факту користі був ось цей DreamQL, який він видав, але і там не вдалося нікого добити. Попішли на ворожу територію. Отримали по обличчю. І я здивований, що ВРК... якби видає таку кількість шкоди насправді. І це ще в неї там якихось критів немає, знаєш, чи ще щось. Чи 18-го рівня. Тобто далі буде все ще гірше для BB Team. Так воно і є. В моменті. Так воно і є. Ну, ось ці 3000 просто, от, вони не виглядають якось страхітливими, вони не виглядають ніяк, по факту. Тому що, по-перше, вже 25-та хвилина, по-друге, ти граєш проти Алхіміка. Ну, ой, точніше, з Алхіміком. Тобто, тобі ось ці 3000, вони виглядають максимально погано, і тобі хотілося б мати там хоча б, я не знаю, ну, 5, можливо, там, 7, щось таке. Що там? Ти розминаєшся? Так. Хочу трошки ніжки розімняти. Це ти молодець. Вліво-вправо, вліво-вправо. Так. Up and down. Up and down. Up and down. Це ранкова зарядка. Так, з телевізора. З Машою Єфросіною. Не знаю з ким. Блін, Маша Єфросіна, напевно, вже старенька. Чому? Ні, ну, вона ще молода, я знаю. Але така старенька. Коли я у 5 класі йшов в школу, я дивився... А то була Оля Фреймор, неважливо. Ну там... Там колись була і Маша Єфросінівна, я тобі так сказав. Але вона була до Олі Фреймор. Ну, я пам'ятаю щось таке, да. Каміння гол від Севини. Торонто Токіо чіпляють на Гінцюцу, який кліпні. Але Symphony of Skills. Так. Повертання було його знову на X-Marcus, і вони піде до кінця за ним, не потрапляє. Ні, верніш, потрапляє у Ice Path, але тут нам цікава ВРК, що вона буде із себе пропонувати. Ультимейт, наче закінчився, помер тільки Джакіро. Мієро має мало хітпонтів. Така Себени іде далі, знову ловить Алхімік. Алхімік приголомжує себе баночкою. Його засипає Снефайр усім ультимейтом. Сайка! Обстріл! Сайка живе! Зараз? Поки що живе. 4,5 секунди, Сайка. Баночка. Треба добити, щоб не було Динаю. Динаю не буде. ВРК забирає його до кінця сим ультимейтом. Вже другий ультимейт за цей файт. Боже, який накал. Стім Зеро. Перемагають файт 1-3. А я казав, що Тім Зеро ще будуть показувати тут щось. А мені ніхто не вірив, всі казали, та це вони, туди. А тут все не так просто. Так, тут цей вирішив, ну, накидати. Ну, нормально. Прийшов. Прийшов, побачив і подох. Ну, в принципі, нормально. Це так і працює, як я чув. О, диви, знову фрази з'явилися. Так. Жах якийсь.
Це вони тупо мужчина. Закот. От ти казав, медовий артспірі, тобі не подобається. А подивись, з нього білдачок-то. На розвал. Ну, білдак і не мінявся ж ніколи. Ну, на ньому на так розвалу? Завжди грали. Що в нього там. В нього весло єдине, що з'являвся ще період який же ж. Але зараз, я так розумію, не дуже хочеться його збирати. Ми тут казали весел, весел, а він просто зручить. Не. Ну, і бачиш? Не. Торонто Токіо забив. Ерспіріт в будівлі. Обережно, у вас ерспіріт в будівлі. Це взагалі, прикинь, приходиш додому, а там ерспіріт. Просто, от виявив кімнату, в якій ти більше всього часу проходиш. Заходиш, а там чисто ерспіріт такий. А от, якщо реально уявити, от ти прийшов би додому, кого б із героїв Доти ти хотів би побачити? Що ти приходиш, а він тебе вдома? Я? Ну. Primal Beast'а. Чому? Знаю. Це прикольно. Типу, домашній Primal Beast. Так він тебе пізний... в квартиру не поміститься. Так, буде на парковці жити. А потім, коли я буду приходити гуляти, я такий бракований на пік-пік і йду з ним гуляти, і хто до мене буде чіплятись. Угу, зрос. Я б вибрав би Брюмастера. Ой. Бо ти приходиш, а він тебе з бочечкою пива сидить, чекає. Я поняв. Тобто... Імба? Це щоб офіційно ти не вважався алкоголіком, що тебе саботильні був? Чекай. Ну а чого алкоголік? Ну, пиво. Типу, що пияцтво в соло. Ну, я пиво, наприклад, з дружиною можу попити. А ні, так це не в соло. Ну, то чого ж? Так ну що тобі Брюмастер, якщо тобі. Ну бо в нього пиво халявне, кулдауниця. Така мани може не бути в моменті. ГПК не стрибає на свою РПУ, але стрибає туди Саїка! Але викрадає СВР-ка. Саїка дуже. Боляче, з Дайдаусом його просто б'ють. Він прилопив ласо! І там артообстріл! Немає Сайки в цьому файті. Я покажу якось на лов КП. Подиви, Марси. Вони просто зникають. Це Тім? Вайп? Ні? Бака? Пікей вийшов з цього файту. Даніїл Скутін телепортується звідси. Найс Рош Валв. А що було? А що було? А, типу, мініма... Що? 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 Теж не поняв. Я теж не зрозу. Чому Рошан туди сюди ходить? Якщо ПГЛ. Не поняв, да? Ну, Рошан може ходити туди-сюди із Рошпіту, якщо по ньому в моменті прилітає тич, ну, якийсь нюк із... за Рошпіта, і він може вийти. Чекай, Рошан повернувся в 28. Що значить туди-сюди ходить? Він не міг повернутися на 28 хвилині. Вони могли дати тичку вийти. Ну да, да. І він пішов за ними до Твінгейта. Можливо, цей момент, типу, побачили з Team Zero і на це стрігерилися. Ну, це реплей треба дивитися. Так вони ж били Рошана. Ну так. Час. Ну, бібі били. Ні, вони не били, вони точно себе. Хоча, блін, не знаю. Не було чогось моменту. Добренько. Подивимось. Добре, що такі моменти трапляються у нас з інтернаціоналі, бо, як відомо, всім Valve тільки за інтернаціоналем дивляться. Так, так. Блядь, Мієрон просто зникає герой звідси. Речіш там. Так а що, ну може GG вже надрукуємо, якби, і все. Go next. У вас алхімік, який втратив абсолютно весь темп, який втратив абсолютно весь потенціал реалізувати свого персонажа. А, пишуть на 28-й хвилині прилетів в портал. Тільки. Тип он? Як он? Ну, я зрозумів, але ну, це якось дивно виглядає. Це було в перші тижні, коли тільки вийшов ось цей патч 7.32, де додали ось ці два рашпіта, ось цю нижню і верхній ліс бокові і так далі. Це було таке, що, да, що Рошан міг, наприклад, там, по приколу просто бігати туди-сюди без перестанку. Але ну, я дуже давно вже не бачив таких багів. Хоча, знаючи доту, це не факт, що їх немає. Друже, а що ти тут забув? Торонто Токіо. Просто бере і помирає, безбожно фідить, так би мовити. Ну, галеки якісь грають, я не знаю, чесне слово. Факти. Хоча галеки грали краще, як певно. Насправді, за галеків прикро, що от їх сформував гравець,
який потім їх кинув заради інших. Це просто кошмар. Це просто, як, ну, просто, я б цьому гравцю, звісно. Біну? Я поняв. Ну, реально. Ну, давай. Типу, коли я хочу сказати щось погане, або, ну, типу, непристойне, треба зупинятися і казати ко-ко. Я тільки що так зробив, і реально класні відчуття. Тобто всі твої стріми надалі будуть проходити без мата і виключно з ко-ко-ко? Так. Свята людина будеш? Свята людина. Майже як гравець тут. Так, захід на хайграунд. Семені покотився. Опа, Сабе сюди. Сабе, до побачення. Є байбек, треба тиснути. Торонто Токіо живе. Ні, не живе. І далі пака чіпляють. Ось вам ГПК на паку, який нічого не задоджив. Ну це те, що от я казав, що на пака стрибаєш, якщо він не... Ну все, просто, ну він все, він... Ко-ко-ко! Так а що? 12 тисяч переваги, то два ніяких немає. Гліфу немає. Ну зараз добре, він там з'явиться, але може якби викличемо друкарню. Тім Зеро просто, ну, анігілюю. Наші хлопчики. Так, так, так. Це єдина команда без, як мінімум, очевидних зашкварів, які відбулися з ними. За яку можна вболівати? Рак пробивають через бекдор. Це нормально взагалі? Так, а чому ні? Кіраса там. Там Бетрайдера 166 демеджу з руки. У ВРки там плюс-мінус 300. Добренько. О, руна з'явилася вгорі. Дабл демедж. А пам'ятаєш, як з кожним інтернешналом пендіумов було фейзи гарні? Пам'ятаєш? Блінк. Шива була така. Анімація блінка. Реденс. Анімація блінка. Були часи. І моталки цікаві. Анімація тички. Була на тисячному, але була. Ти міг ще повикопувати щось цікавеньке там. Ти міг викупати. А пам'ятаєш, як ти міг викупати там, типу, 50 рівнів так, під час гри так, і так далі? Так, це було... Ех. Чудові часи, чудові часи. Я хочу, ну, от побачити людину, яка сказала, що, ну, друже, Battle Pass. Я не продовуюся. Battle Pass — це, ну, лайно. Давайте його приберемо. І всі такі, так. І просто зробити йому опа, камбек, можливо, агані під Торонто Токіо, але 7E щось поки що не відчуває абсолютно шкоду, зараз відчуває, але нема чим продовжити, там помирає Бетрайдер, щоправда, Сайка, вийти хочеться, дуже сильно хочеться, але там просто йде ВРК і розстрілює всіх людей, а Торонто Токіо гине, сейв також гине, Мієро гине, ГПК лишається із Найтфолом. Повертаються вони, Мієро байбекається і покотився далі. Верка спроба забрати її. Вдала чи ні? Вдала. Все ж таки на 100 секунд таперний. Далі намагається 7E теж пригвоздити до землі. Стається це. Вилітає Кунка. Снепка теж вже в безпечній. Ну, 500 хімікацій грошей заробив. Тут 4615 загалом заробили ББТІМ. Ну, це шок. А я вже присів, думав, що тут кінець. Так, вже майже світло, да? Потім усе макати. Ну, було таке, було враження, що час настав. Але ні. Бачиш, ця кунка теж грає через кулдауну, це як колапс. Вирішив чомусь вони не брати той аспект. Може він підгледів? Ну, як би там не було, колапса прийнято вважати одним із законодавців моди на турнірах. Факт. І здебільшого так вони відбув. Щось погане хотів сказати. Так, про Малоріна. Добре. Опа. Блейдмейл допоміг. Руки не можуть, Блейдмейл допоможе. Ой-ой-ой, оце б, звісно, реклама була б реально крута. Прикинь. От який товар ти міг уявити в реальному світі з назвою Блейдмейл? Ще раз. Який товар ти міг би уявити в реальному світі з назвою Блейдмейл? Блейдмейл, ну щось з поштою, очевидно, пов'язане. Так там мейл пишеться не як пошта. Так як
Блади... А, Бладимали? Вау. А як от... Я скажу зараз... Мейл-мейл. Переклади, будь ласка. Як вони розрізняють мейл і мейл? А, бледмейл... Бледмейл... Мейл. Та ну, це капець. Це треба знати. Я зараз знати. Ще додатково перевірю. Давай. Ні, ну ти прав. Уй. Бледмейл, кактус, каже. Предмет кактус. Ну, взагалі, кактус. А, мейл, як пошта. Пишеться як ну, пошта. Ну, ма-іл пишеться. Ну, це пошта. Ну, так. Ах, брамакет! Ну, я казав, напевно. Бач, ти мене провів. Один-один. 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 А нетвор супака збільшився, бо ганім був вплинений, я так розумію. Ну, є таке, так. То що б ти... Що б ти хотів би, щоб було в реальному світі з такою назвою? Кактус. Людина в чаті підказала. Кактус? Так. Типу, сорт кактус, кактуса? Ну, ти чіпаєш кактуса, він тебе, ну, типу, дамажить. Бледмейл. У кактуса, типу, постійно активний бледмейл. Єгорчик, воно і так працює. В сенсі? Ну, що ти чіпаєш кактуса, він тебе дамажить. А, типу, треба в якусь шмотку вбудувати бледмейл, типу, нам, чи як? Ні, от, наприклад, товар, який би ти хотів би, щоб мав таку назву. Просто назву? Ну, не власне. Ну, от як є там, наприклад, хліб там якийсь. Ні, для хліба це піпець пафосна назва. Ну я Blackmail. Що? Ну чорний хліб. Так? Ні. Black bread. А ти продовжуєш копати, да? Куди? Ну, кудись донизу. А що ви в чаті спавите засуджуєте? Так, ну чорний хліб. А як чорний хліб буде? Український. О, та була СО з ганімом! Тут жоден бледмейл не рятує, Мієрон. А ганімом! Віберер спіріта! Вирочка може закинути, якщо просто так не буде працювати! А він працює! Сатанік працює! Мієро помирає! І помирає того Токіо! Так, а ГПК? А, вчасне приголомшення і Silence, і немає ГПК! І байбека в нього теж нема! І 700 голди не вистачає. А він вижив чому? Тому що корабель. Подивись, скільки йому корабель залишає хітпонтів. Там Берка вижила взагалі неймовірним якимось чином. Так, корабель. Ну, так, так, так. Я розумію. Я розумію, макулатура. І ти мені не дівчина. Так. І далі... Не можна. Чому? Не знаю. Ну, там ти... шмак. Ну, там далі буква Т йде. А шмат? Ага, реально? Так. А я, виходить... Це ганчірка. Значить. А я, виходить... Шматою у Західній Україні часто називають ганчір. Прийшов, послухав поплаву коментаторів, тепер тільки їх хочеться і слухати. Оце поважна людина. Оце таку людину така, хочеться, ну, обійняти. Дивіться, як і матч, така і поплава, розумієте? Що тут? На повному серйозі хочеться, щоб ми аналізували білд GPK або Торонто Токіо, чи що? Ні, ну ми можемо, звісно, але ну, ми, на нашому ми треба. Помірно вболіваємо за Team Zero, які тільки що здобувають собі мегагрибів. І... Їх, вчимося користуватися Google-переводчиком. Перекладачем. Транслейтером. Це... фільм Гая Річ. Магнетізи не розвіють Атлант. Мієро стрибає непогано. А що це за ультимейт від Торонто Токіо? Ти, Глек! А нащо ти таке зробив? Та все, друкуй, ти просто... GG! Team Zero перемагає
навіть у першій карті в протистоянні проти PPG. Гравець в доту. Опа. Опача. Пауза. Скобочку в чат. Ні, на екран. Навіщо в чат? Уже можна на екран просто. А чому GG не працює? Можна на екран. А я не знаю, а чому не працює реально. Може відмінили? А, він зруїн. А, ну добре. Це тільки... Да. Це не має пояснення, в принципі, як і все те, що ми дивилися протягом останнього. Наприкінці ми дізнаємось, хто ж тут. Чи зароблять UB взагалі хоча б один коін тут собі, да? Ну, цікаво, цікаво. Бо група наче така, типу, для них була прохідна, але якщо тут Team Zero зараз перемагає, то в цілому вони її зіймають топ-2 тут займати. Я б, ну, я б, це ко, я б тудим-сюдим. Оце цим людям, які його спамлять. Угу. Прийнято. Так, ну добре. Що по драфту? Як тобі в загальному? Місплеєр. Та я не можу, ну просто імбові фрази, вони всі це спамлять. А прикинь, коли на стадіоні будуть грати. Team Spirit, наприклад. Вони ж там просто пух, лезуть. Ну, для Торо тоді буде базіком виходить. Блін, це ж перманентні фрази будуть. Так. Буде подарувати 225 рівень Кампіндоса, реально. Ні, це не перманентні. Перманентні, там написано, там прям коли наводиш, написано, от зараз точно перманентні. Вони ж завжди були, типу, ну, тимчасові, а тепер точно перманентні. Я б спамив фразу Вілата на стрімах. Коли вбивав би... Так, а що тобі, наприклад, заважає просто зробити це окремою фразою, вивести в ОБС і на хоткей поставити? Ні, так, я в доту хочу спамити. А-а-а. Чубзіку, який проти мене на міді. Зроз. Ну, тоді, так, тоді прийдеться, щоб тебе знайшовся спонсор. Щоб він відчував біль. Так. Я навіть не знаю, скільки рівень компендіуму коштує. Ну, я просто... 225? Скільки коштує? Ну... Можемо порахувати. Ну, скільки коштує? Такі самі ціни, як і завжди? На ну, дивись, 50-й рівень ти за скільки взяв? Я не брав його. Мені його підсунули. Підсунули, значить. Подарували мені його. Він там 1300, здається, якщо я не помиляюсь. Абалдеть. Плюс-мінус коштує 50-й рівень. Що взагалі? А тобі треба 225-й, це якщо там не буде ніяких бантлів, ти за 8 рівнів платиш 200 гривень, тобі треба іще виходить скільки? 100? Опа. Ну, типу, грубо кажучи, 160 рівнів там, ну, трошки менше. Це ж дуже дорого. Ну, та. Ну, типу, це... типу, просто... Ну, так, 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 а ти що думав? Це просто кошмар. Це не казка. Пишуть 1250 гривень, та ні, щось... 50-й рівень, так. Ну, а, 50-й. Ну, я ж кажу, тобі ж 50-й подарували. Я просто рахую, скільки ще зверху прийдеться використати, наприклад. Раз, два, три. Ну, 4000 гривень це буде коштувати. 225 рівень компендіум. 5300, грубо кажучи. Десь там близько 5000. А, близько 5000. Близько 5000 за 225 рівень прийде. Боже. Та, ну, це ж неадекватно. Ну, ти згоден? Ну, так. Що це неадекватно? Ну так, там, типу, якщо це 360, ой, 240 рівень, та, ти отримаєш за 5350. Кошмар. Я купив 50 левел і поняв, що я викинув. О, це я минулого року, до речі. Це реально викинув бабки. Це я минулого року, коли автомат купив. Ти активуєш компендіум? І нічого не міняється. Просто от нічого. Ну, ці капсулки можеш повідкривати, там пару штук. І що воно дає? Я рольнув Саїку. Якого? Звичайно. Ну, якщо золоте там щось... Яка різниця, його видали одразу. Ну, якщо там... Я рольнув Катаомі. І... Єдиний плюс загальному, коли от з цих наліпок я щось отримав, це був 22-й рік. Белоні.
Ні. Це із наліпок коментаторів. Тоді не можна було перші дні купити окремо. Я хотів вибити саме Гоблака і Бафіка. Тому що в них були. Ну, давай вже. Тому що в них були україномовні фрази. У мене теж була україномовна. У 22-му році ні. А міг би вибити фразу. Чи так, не пам'ятаю. Ну то не важливо. І в загальному. І мені дропнувся, здається, там є звичайна якість, на якість вище. Мені дропнувся нон-грата. І на наступний день цю наліпку прибирають із капсули, і вона виростає там, здається, ще 6-10 в ціні. Я її просто якомусь росіянину, ну, скоріш за все, спихнув на торговому майданчику, та. Йоу, нормально. Зетніка. Ага. Продав. 5050 гривень за 50 за 10. Ну так воно і є, так. Просто. Шиш! Как, як багато. Ну, якщо. Я не пам'ятаю, минулого року були бандли. Здається ж, не було. Ну, бандли, як на Battle Pass зазвичай були, що ти купляв рівні по нижчій ціні, аніж зазвичай. А, так кому ці бандли потрібні? Там компендіум був. Ну, якщо типу. Ну, це... Бандли були завжди з сундуками якимось. Ну а так, так, так. Зараз немає. Ну, але, можливо, бандл, якщо буде, то ти нам дешевше зможеш взяти. Але я не знаю навіщо, тому що я от як оглядав на стрімі Battle Pass, ну, компендіум, я зайшов на OLX і просто, ну, якщо ти хочеш навіть ось цю емблему на Єгіса, та, ти можеш просто зайти на OLX за, здається, 2000 гривень купити її собі. Реально? Є таке? Так, да, продають люди. Та-та-та. Ну, там на іноземних сайтах там ціни, типу, високі. Там я дивився, фул комплект, найдешевше, що я знаходив, він, здається, що там близько 400 баксів чи 500, там щось з першого по 8 ін, ну, з першого, грубо кажучи, там, коли це на п'ятому перша емблема з'являлася, то з п'ятого, восьмого, щось таке. Фейкові якісь? М? Може, фейкові? Ні-ні-ні, типу, там, фотографії прям з цими кодами і так далі, що воно справжнє. Але, ну, якщо ти хочеш, ти можеш його просто там перекупити, грубо кажучи. Реально? А от як на Олексі це називається? Я якось Aegis of Immortal, по-моєму, гуглив, чи просто Aegis. Прикиньте, у Spirit Aegis of Immortal продають 2021 року. Так, Мієро, підставляється, Мієро має гинути. Є стіки, декілька штук, але наче все одно має затикати. Так, Мієро гине, ZZQ тут намагається поманцити, але ні, не вдало. Так була ж нещодавна історія про те, що... На якомусь польському аналогу OLX, чи це польський OLX, він адаптований туди, продавали кубок з ІЄМ Катовіце зі StarCraft. Лол. Так. Aegis... На Aegis Dota 2, можна сказати. Так, набір для дівчинки. Samsung. Тобі допомогти? Aegis Dota 2. О, 5000 гривень. Знайшов? Колекція Aegis Dota 2, 8000 гривень. Ну, це 200 баксів. Так він з рушанами продає. Тим паче. З трьома. Ну, тим паче. Ну все, Aegis 2018 року 2000 гривень. Хочеш, купляй. Так, тут тим часом Торонто-Токіо чіпляють. Торонто-Токіо боляче, є ще стіки, можна пожити. І начебто воно все складається. Сьогодні так, як має бути. 18.54 виставив чіп. Це за 23-й рік? Да. І ще вже купив хтось? 12 тисяч коштує. І ще один тип от 14.02 сьогодні. Нормально. Прикинь? Бо воно ж, видно, якраз подоїжджало, можливо, комусь. Походу. Хоча там, ну та, там плюс-мінус рік він їде за тебе. За 5К, до речі, можна її скупити. Чи що? За 5К, до речі, можна її скупити. Ну, купи. Думаєш? Я не знаю твої гроші, як хочеш. А чому російською? Що пише на сайті? Ладно, все, 5 хвилин вже пройшло. На стріні. Але ми про її розмовляли. Dota 2. Dota 2 тема. Матрика Dota 2. Торонто Шмокіо, Саратов, Москва, Бійонда майже.
отримує. Beyond Saratov and Москва. Beyond Saratov and Москва. Бам! Тайдбрінгером не включає. В даній ігровій ситуації Торрент пішов на Чкріпа. Як ти забувалював. Секьюрінг йшов. Капець там кур'єрів летить справа, дивись. Угу. Там армада просто. Всі щось собі транспортують. Так. Це не тільки зліва, справа. Так, тут чіпляють непогано, М'єро! Та що? Та це 2-0, все, завертайте їх! Так ні, реально завертайте, це все. Ну, ми бачили сьогодні Міраном. Якби там чувак не, ну, не бахнув Хмільного, він би спокійно закривав би Террорблейда. Да. Ну, походь. О, тут в Торонто Токіо емблема із якраз цього хеллоуінського. Хеллоуінської скрині. Давно він як... Опа. О! Нормально. А таке ми сьогодні ще не бачили. На вебках залагали навіть. А вони просто іноді лагаються. Дропи нету. Як ставитись до сиру з назвою Муншарт? В сенсі. Ну, в чаті спитали, як ставитись до сиру з назвою Муншарт? Це десь в АТБ? Я не знаю, я не ну, я думаю, що це прикол. Тому ні, мені що... здається, в сільпо реально от заходиш, типу, королівський сир Муншарт. І... сир Муншарт? І так і робиш прямо на всю залу. Ні, ну про себе йдеш, купуєш його за 500 гривень. За 100 грам. Потім Аєгіс за 5000. А скільки от вдонити на Аєгіс? Ну от 250... Ну він десь стільки й коштує, по факту, з от, 300 рівень комбідоса. Ну так. Ну, типу, тільки... не 5 тисяч, а 6,5 десь він коштує. Ну, ти ж розумієш, що це 23-й рік, його виставили зараз, тому що, типу, через рік його ще мало в кого є, і, типу, його будуть купляти по такому прайсу. Через рік він там, через два буде коштувати в рази дешевше. Чого? Ну, тому що ринок наповниться. Закони маркетингу. А як вони в Україну приїжджають? Мені в сенсі. Поштою. Якою? Будь-якою. Ну, от як ти з Амазона, наприклад, можеш в Україну замовити. Друга інта неможливо було замовити. Мені, якщо що. Так правильно, мерч ти... мали привезти і втратили мерч на 400 євро. Так правильно, ти замовляєш не напряму в Україну. Ти замовляєш, типу, через там посередника, типу, Нова Пошта, там міст і так далі. Типу, в них є склади там в різних містах США, Європи і так далі. От ти замовляєш туди, він туди приїжджає, вони це все, типу, перепаковують своє, відправляють в Україну. Я так з Амазона замовляв посилки. Перепаковують, да, а де ти був 2 роки тому? Ну... Коли я замовив Secret Shop? Друже, я там знаю. 400 євро товару. О, диви, яка маска у Мірана. Причому, що це був інже ковідне, де не було секрет шопа живого, то він був у 23-му році в Сінгапурі, я прийшов, думаю, ооо, секрет шопа! В 22-му він був в Сінгапурі, то ти в 21-му, напевно, замовляв, а, в Бухаресті. Я за... да. Да, а, тоді із-за ковіду він не прийшов. Ох ти, дрянь. Я? Ну, ні, ковід. В 21-му ж був ковід? Ну, так, ну, 20-й, 21-й, так, ну, так, так. Ну, так, ну, так. Я ще хотів iPhone 13 купити в Бухаресті. Угу. І що? Добре, що не купив. Чо? Ну, не пам'ятаю. Потім в Україні купив. Ну, ладно. А Бафік в Сінгапурі 14 купив, у мене на очах, уявляєш? Він тільки вийшов, і оці Apple Watch Ultra вийшов, знаєш? Угу. Йоу. Поїхали. Beyond The Summit був 10 років тому, власний, але Beyond Takumi не помирає в Торонто Шмокіо. А в нього да. Теж, бачиш, анімація атаки змінена через це. Так це ж із займлем. Ну так, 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 я ж про це й кажу. Багачі. Ага, олігарх. ЕПК поїхав на своєму Пангольєрі, вбивається в 7-й, 7-й великі проблеми, помирає від Торонто Токіо, той вже буває двох, понло, наче заманцевали ГПК, його побачив, буде за ним чейз. Оооо, та все, завертайте, зараз секунда, і диви, отак, опа, і пока. І кріпам віддатися треба. Оооо! Ні, ну це було гарне, гарне. Ну це гарне, тут не, важко не погодитись. Опа, а тут зараз за руну, зізікню, каже, я зараз вас отак от, і все, і бебе, щасливо залишатися. Гайс, до побачення, телепорт! Ах! Дуже багато не. Ну майже, майже, майже.
Але байдуже, все одно, навіть що телепорт про... Букав. Навіщо він, типу, ну, людину, яку не знаю? Так це ж у них, мені здається, ну... На співбесіді перед тим, як брати в команду, це тебе питають, типу, хвороба, да? Ти тіпаєш людей, незнайомих тобі просто так. І ти такий, так. А в професійних іграх? Ні, ну по ідеї він же, от дивись, International, да? Ну. Буквально 16 найсильніших команд світу. Ну, правильно? Так. Типу, коли ти тіпаєш когось в пабліку, ну там же реально може бути, ну, просто як, якась зелена козявка проти тебе грати, правильно? Ну, так, так. Ну, от. Ну, але ж як ти можеш тіпати людину, яка грає в одній із найсильніших команд світу проти тебе на турнірі, причому ще і виграє тебе 1-0 в серії? Правильно? Ну, правильно, правильно. Ну це я ж кажу, це якась трошки проблемка є. Жопікей, да, якось? У людинок. Добренько. Так, чат, якщо хтось продає маленький Aegis з доставкою по Україні, є ну, бізнес-пропозиція, да, бо я не для себе. А, ну, під, до 28-го числа, і так, як ви думаєте, цієї Аїси, було б нормально. А реально, от є у когось маленький, от напишіть плюс в чат, скільки вас людей дивиться? 321 найкращий. А ти хочеш прямо оригінальний, так? Ну, звісно, а навіщо не оригінальний? Мене не ні, ну, якщо просто не... так, щось там, знаєш, як сувенірчики, то можна було б там як замовити ні, в когось. Я ж не буду людей обманювати. У кого от у вас реально от є мініатюрні Аїси? Будь-яких років. От реально. Ну ось тобі пишуть, 18-го року. У мене в Кентаї суєтолог. У суєтолога є Кент, у якого є Агіра. Нормально. Плюс 18 років, блін, клас. Мені якось писали в коментарях, що інт 18-го року був найкращим інтом за весь час. Можливо, може бути таке. Ну, по факту гарний інт був. Обалденний. Це інт, на якому Наві не грали всього-навсього 2 роки. А, 6. Ти такий, блін, Наві вже 2 роки не були на інті, а зараз сидиш. Наві вже не були на рокі на інті 7 років. 18? А хіба вони були у 16-му році на інті? Звісно. Звісно були. Дітяра. Сонітко. А, точно, точно, точно. А в якому вони ще році були? Ну, 15-й вони були. Так, 16-й був останній, правильно? Так. Здається, так. А, ні, ще був якийсь рік. Там, де вони в трон пішли. Не пам'ятаю, чесно. А, так це можливо той. Це може той і був. Ні, ну там був Крісталіза. Чат, напишіть, на якому ІТ. Так це і був цей... Раз був на ІТ. А, ні, ну, Дітяраж був тоді. Так. Зараз геній скаже. В 19-му були? В 19-му були. Опа! Ага, підловили нас. Це рік. На якому Наві ще поїдуть наступному році на International. Реально найкращі часи були. Так, ZZQ затаївся. Готовий в разі чого зараз розряджати, шкваркати. Оу, стріла сюди і туди його. Ой, як гарно, гарно. Просто розчехлили концертну бляшанку. Ти вмієш взагалі відкривати концертні бляшанки? Що таке бляшанки? Консервні банки. Так. У нас сьогодні прям якийсь урок української мови. Ні, факт, мені просто здалося, що ти вже просто за буромку почав фігачити. Оце розчехлили. Мужичка. Там тобі склад, до речі, написали. Крісталай, Снейко. Склад я... Мегікал, Блізі і Зайт. Да, там в Киргизстані я була. Нічого собі. Близі, це, звісно, акс-момент був. Опа. Так, ZZQ розсекретили. Так і не вдалося нікого шкваркнути, по факту. Гарно, знову все в Міране у нас. І непогано, в принципі, у всіх решти. Єдиний, хто у Бібі саме просідає, це ось якраз таки... Тімберсоу. І його, по факту, там 12-та хвилина, зазвичай його там на той момент вже лишають соло стояти на лінії, він щось собі качається, все нормально в нього. А тут ні, тут його далі продовжують щемити. І нічого з цим заподіяти не можуть поки що Бібі.
це вірно кажеш. А ну тут прям все поки сумно. Опа. Пляшечка. Пішла. Пляшечка пішла. Це хотів сказати? Так. Читаєш? Читаєш. Думки читаю. Читаю думки. Думки читаю. Так. Чекав твої відповіді. Опа! Ой. Страшно. Та все. А хоча сейв сюди прийшов, а тут Бійонд. А тут Сайку. А стріла, яка залітає на п'ятизіркова сюди. Мінус Сайка. Там є розмін, звичайно, по панло, але за це помирає ще сейв. Намагається тут ще спробувати когось підчепити, але ГПК вже відійшов. Це на безпечну відстань. І більше нікого немає. Місплеєр, тарбі спеймо, тарбі спеймо, тарбі спеймо. Подиви, як умірани все. 7800. Ні, та це красунчик, у нього гліпнір вже готовий на 14-й. Це взагалі кошмар. Міг би краще зібрати. Реально, 7-8. На 7-й хвилині. Опа! Бур'єр. Ось так турок за... Опа. А чого не можна запускати стріли в портали, щоб вони там вилітали? І просто в лоб комусь. Я, до речі, сьогодні мені ось, я тобі показував відео про те, що Міраною все ще можна кидати стріли. Так, і, так, так, було. І реально це... Тотус, ну, упа. Я йому скинув, він теж побачив. Реально? Так. Да. І що, він вибачився? Він написав «Офігіть». Ні, реально офігіть. А в загальному він ще скинув, що можна, коли білочка кастує свій шарпшутер, на пучі з'їсти білочку. Вона все одно запустить шарпшутер. А, так, да, це теж. Ну, це присутня була інформація. Ну, типу, їй же треба... Ну, закінчити, так би мовити, дію. Ну, так. Але можна зробити так, щоб воно в нього зі спини вилітало, так би мовити. О, ну, це розвернутися по джампу, типу, треба, так? Так. Найс. Тут було ізі прочитати. Так. Так, що у нас? 2000 переваги за Team Zero. Таке подобається. Таке ми любимо. За це ми вболіваємо. Лайкос? Лайкос. Ти знав, що Котл дає 15% до мана пулу Team Zero? Так. Я теж знав. А Вісп дає змогу перехоплювати споглядачі на Сексоду швидше. Так, опа, забив секунду, зіклю. Зізі топ. Зіклю. Ой. Так, а там ти амплифаю ГПК, опа, повезли, не повезли. Ай, як гарно все скомбінували. І зіклю досі вижибає. Полетів туди корабель Торрент по двом. І як же ж вони починають їх просто гризти одного, іншого і третього. Там помирає. Натомість ZZQ, але і сейв відправляється до таверни, і Мієро! Мієро теж, нікуди ти, Любчику, звідси не подінешся. Щасливої дороги! В принципі, я думаю, можна, ну, ці... Севни просто прийшов і... Піврічної давності метою... Мертспіріт Соломіт, Котл Соломіт просто знищує... Пук-пук тім. Так, так. Це повага. Ну... Це повага. Я ж кажу, таке ми любимо. Молодці, вони дійсно підставили Нікса, таргет, який може після ласу натиснути Куропаси і не отримати якийсь час демедж. Сховали його при цьому. Типу, не дали йому прям в ласо померти. І після цього класно розвернули. О! А це що? А це кіл? Но! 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 Стрік! Місплеєр. Сюди! Місплеєр. Місплей. Лізить. Віталій. Це воно. Віталій. Так, Нікс в блінк виходить. Цікаво. Я думав, тут буде все ж таки більш цей дефолтний білдак. Типу, дагони.
так далі. Можливо, Весел я очікував побачити, але там Весел вже ж на котлі, якщо я не помиляюсь, так? Можливо. А чому ти не слідкуєш? Я слідкую. А я перевіряю тебе. А є Весел на котлі чи немає? Давай. Ні, немає. Немає? Ні. Ти впевнений? Є. Я скажу, є. Угу. Я записав. Якщо б не було Весела, то що б було, правильно? Ну. Дагон. О. Етеріал. О. Хекс. О. Дейдалус. Я сподіваюся, це все в нього буде, і він... Там Драгонайта або Тімбера просто лусне в моменті. Там Драгон, там Драгон. Там Драгон. А цей тіп, що хворточки провітрює, він приїхав з ними? Хто? Ну, відкривай форточку, щоб не душно було. Я не знаю. Тренер команди ББП. Так, і що файтлес особисто на Мірану? Мірана жива! Нормально, там Хемкан! Алі пулдаун, Мірану підсейвити, будь ласка! Нормально! Подиви, вона поломана! Вона зараз стріляти! Починай вона під ультом! Давай! YCR! 0-4! Є! І ще ХП, що до Демонда, він не буде розгортати, Гліпнір, Ерл, Стріла, Кунка, Ерл, Хаст натискається, GPK, але там Торен, Саїку треба вбити, місплеєр. Амієро почепити і вбити Сайленс тобі по обличчю! Ось так, будь ласка, і Зізіку підходить такий, каже, давай, пиляй мене повністю! А навіщо він підійшов? Все! Ну, щоб Карапас натиснути. Він помер. Слухай, я... мені здається, я знаю, кого... стак, який треба Наві підписувати. Який? Так це ж LGD справа, якщо що. Ні, це реально не жарт, це ж підпольна організація LGD. Типу, як у Xiaomi там є купа субкомпаній, так і в LGD Team Zero? Це типу ростер, який теж спонсорується там частично від LGD. Да, реально. Типу, як раніше були там, а той LGD EOS і так далі. Ну, CDEC, це ж теж LGD були. Ну, та. Ну, от. Ой. Щось... Ай-яй-яй, місплеїв. Ну, добре, Мікан сейвив, сейва. Получили. Циркулярки. З циркулярками треба обережним взагалі. Я не знаю, на Мієру техніку безпеки проходив? Подивись, що він робить. Це... Небезпечні речі запускає по всій карті. Я бачу, ну. Є моменти такі. Це прям, ну, не знаю, неповага. Тотальна. Тоталі. Тотальний падясос. Це якщо б я робив фразу. Ні, якщо... Абсолютно нацинг. Якщо б були б мої фрази на цьому інті... Яка б в тебе була, давай. Сергій Притулі. Це потужно. Я, там три треба відправляти. Я б відправив Притулі, парілку. Парілку. І перейдеш. Це офіційна моя фраза. Офіційна. Всі... Причому вона була б записана, так, саме? Так. Ні. Була б ця, як у мене. Прикинь, ну ти, типу, помираєш і чел спавить. Це ж тупа імба була б. Або потрапляєшся в команду з сусідами по кордону і такий Сергій Притулі! Тупа затопиш його реально. Нормально. Нічого, наступний інт. Надії. Надії присутні. Але я думаю, що фраз вже не буде. Хоча це імба, я не знаю. Та якщо вони ще фрази видалять з компендіума, то ну я... Так це не в компендіумі фрази, вони просто йдуть там десь по... Ну так, але ж, типу, суть в тому, що вони з'являються з компендіуму. Ні, просто цей раз за три дні до інта компендіум з'явився, а так вони дуже... компендіум виходив значно раніше, ніж... Він виходив, і це все було типу камінсун, поняв? Згадай, теленси, фрази, це все ну, було... Ну теленси, так. Це все було камінсун. Просто... Ну це було, коли був Battle Pass, минулого року все теж було, все одночасно з'явилося. Так, тому що минулого року вже все було дуже погано. Ну так. А поза минулого ще призовий фонд був хоча б. Вже до чого ми котимося? Я це не розумію. Ми котимось 100 гри Dota 2 грають. Власне. Team проти Team Zero.
уже Поплавський під князя відбувається. Я просто в шоці. Те, що тому що тарелечки мої... Грали б нормальні команди, от Спіріт. Ну о! Проти кого? Проти 1-1-V. А один побіда? Один... Такої команди немає на турнірі, є 1-V. 1-V? Сіння команда, так. 1-V? 1-V, так. 1-V. Так, так, так. О, так. Торонто-Токіо поки що не V. Він поки що L. І, походу, L вони жорстко, бо у Мірани 15-800, а у ДК 12-300. Блін, ну, ми ДК взагалі не бачили. Як Мірани так сильно флешфармить? Ну, просто... Так, а чому ні? Максимально інцинний твор. А чому ні? Я уявляю, що, типу, вона стрибає, в неї так спіде, вона там щось кріпасів забирає. Вона ж універсал? Так, ну. Вона ж універсал, ну. Але в неї жодної шмотки, яка і стати дає універсальні. Чому? Ну, брасер. Брасер, БКБшка. Атос. Так БКБшка дає їй менше, ніж якщо б вона була умовно силою БК. Ну, так, вона але... Вона ж 7 шкоди дає від сили їй. Ну, а що? Ну, так, от буває. Та ось так герої зникають, коли у Мірани 17 тисяч нетворсу. Таке трапляється, так, так. О, Бейонт. Так, це неприємно, так, це сумно. Чекай, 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 треба Ексмарку, то Ексмарку, Ексмарочка не встигне дати. Близько, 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 близько. Ріа. Нереально. Весь ар далі просто продовжує пушити. І в нього все чудово. 17-й рівень, зараз буде 18-й. Що там буде з ультом на 18-му? Мені навіть просто страшно уявити. Там, ну, шматки будуть не те, щоб відлітати, вони будуть попиляти все на своєму шляху. Я це знаю, я це бачив. Опа! ZQ сюди, каже мій таргет. Опа! Сюди! Кіл. Ми ДК не бачили реально всю гру. У нього статистика 1-1-4. Тобто це він, здається, на лінії, там вони трошки когось побивали. І він там в одному файті щось трохи попресфайрив, постанив і так далі. Ну це все розміни, безумовно. Тобто по факту, весь цей час, що ми зараз дивимося, ДК просто АФК качається, але навіть при умові того, що він качається там із гранню, да, на сплеш, він не те, що наздогнати, він навіть плюс-мінус там... Триматися на рівні не може. Так, якийсь файт. Хочуть Бібі тут нав'язати, спробувати. Можливо, є розуміння там про трьох гравців у топі. Але Мірана разом із Shadow Demon вже звідси відходять. Мірані летить Дейдалус. Radiant are scanning. Дейдалус? Угу. Дейдалалалус? Дейдала... Данбалан. О! Це ти гарно сказав. Озона слухав? А? Озона слухав? Лілпіп. Драгонс та Дінтей. Імагін Драгонс. Нумай. Нумай. А. Так, так, так. Ману маней, ну мабы бараки ты, боти нами, рани ты свои, шадо демон, солар крездае. Майя хи. С, як цей? Солар флеер, город пішов, город пішов. Лепня попка, зверну. Нормально? Так. О, це гарно. Треба орендувати студію і ти записуватися. Так, що? Тімбера. Тімбера спроба вийти в шиву. Це добре, звісно, але щось мені дуже слабко віриться в те, що... О, що? А, ну добре, в нього оркіт хоча б прилетів. В нього прилетів оркіт, це вірно. Я думав, що якщо там це все, що в нього є, це взагалі геть погано, Нікса чіпляють. Без Нікса чи захочуть файтитися? Таке враження, що так, тому що у ICR вже тут два ліпи і пішов настрілювати, настрілювати. Мінус, Торонто, Токіо, далі Мієро. Мієро просто зникає, так само як зараз зникне Сайка. Сайка, Сайка. А куди що він робить? Куди ж ти зникнув? Понло можна спробувати забрати, але навряд чи за це дозволять вийти. Ой, кріт на 1600, боже, яка брудна Мірана. Бемеро. Та все, ну...
можна на цьому, в принципі, завертати дійсно і закінчувати. Ну це нереально якось пережити. Ну мужика просто прокає кріт на 1600 на Мірані. Ну це ненормально. Це абсолютно ненормально. 18 тисяч переваг. 12-21. Зеркальний рахунок, до речі. Зеркальний рахунок, це ти правильно підмітив. Хіро демедж. Ну, мати. Тисяча демедж. Так, Мірана... Та Мірана дійсно претендує бути дуже гарною. Я думаю, ми з завтрашнього дня вже не будемо її бачити. Думаєш, банок? Я думаю, так. А там не вистачає, там, типу, думи всякі, там... Ну, дивись, ну, проти дума ти можеш нормально грати. Ні. А про... Ну, чому ні? Ну, дуже. Ну, ти можеш якось підлаштуватися. Під цю штуку тобі підлаштуватися ультраважко. По-перше, вона універсал. Там Торонто Токіо вже ну, прям там, не хоче грати там, судячи з вебки. Ну є таке враження. Там М'єра також дуже здивований погляд, як у нього зникають хітпоінти. Але добре, змогли знову забрати CZQ. ГПК покотився, побачили Бонло. Тут настрілюють по М'єру, М'єро просто зникає. Ну що ти будеш з цим робити? Торонто Токіо, власне кажучи, також тут ще чіпляють паралельно ГПК. Він не забрав навіть Понло, вилітає звідси снепка, дика намагається. Як приємно дивитись на ці обличчя, я тобі скажу, як приємно. Я а це Тінзеро! Я фул файт дивився на їх обличчя на вебках. Там просто їх немає! Там просто їх немає, вони в такому тільті. Нуль емоцій. Нуль емоцій, я просто хочу, щоб це топ-4 гра проти Фелконс умовних. Або гладіатор. Проти гладіаторів. Хто? Як, ну, типу, BB гладіатори, наприклад. Гладіки обирають BB. Mm-hmm. Next round. Просто сід за ловер брекет. Матч ловер брекеті проти. Такого. Проти. Проти наунс і просто флай їх вибиває з турніру. Шиш! Або проти. Проти кого? IG ж теж, да, буде Energy City, і бій проти IG таким. Скоріше за все так. І до побачення. Скоріше за все так. Захід на хайграунд. Чіпили Торонто Токіо, і Торонто Токіо сидить, посміхається на веб-камері. Йому весело, йому класно. Він грає в доту на у своє задоволення. Власне кажучи, чого ж ні? А... Він же ж Торонто Токіо, а не курс з Білгород. Все нормально. Відправляє по сайпки. Та тут подиви, ну тут просто вони зараз зникнуть. Так, два герої відправляються в таверну, Тімбера забирають, він без байбеку. Міспоєтер. І GG. ГПК друкує, на цьому закінчується ця серія. Як ми казали, Team Zero впевнено просто переїжджають колектив BB Team. Я не можу бути світло. Вітаємо Team Zero. Як же приємно. Давай я натисну. Давай. Опа. Опа. Не спрацювало. Біда. Ні. Не може такого бути. Ну вона не працює. О. Опа. А це не ти. Це не я. Це не ти. Хтось інший. Це хтось інший.